Вітаю, це рубрика «Моє хобі». Сьогодні Анна Джуринська розкаже, як можна провести вихідні з користю, а головне цікаво. Сьогодні ми з Анею будемо малювати ангела. Ангеля. Ми з тобою будемо малювати його на деревині, а ось на чому можна ще його намалювати? Якщо немає такої змоги зробити такий зріз, різні зараз заготовки продаються, теж вирізані, уже вирізані із ДВП. Робимо розмітку. Беремо білої фарби, трошечки можемо навіть її розвести. Малюємо той відрізок тої довжини, якої висоти, навіть так сказати, якою буде наш янгол. І ось ці відрізочки ми знову ж таки ділимо навпіл. Ще раз навпіл, да? Опираючись на оці точки, малюємо коло. Черга тепер за спідничкою. Починаємо, от у нас тепер центр. Опираючись на ось ці три точки, дві знизу і нашу центральну, малюємо спідничку. І крильця. Каркас готовий? Так. Да. Розфарбовуємо. Саме із цих основних кольорів можна створити будь-який відтінок у світі. Малюємо хвильки. Тобі подобається? Так. Да. Працюємо. Дуже багато енергії на це йде насправді. Так, працюємо. Але воно приносить задоволення. Так, і задоволення, і релакс, і відпочинок. А, наприклад, з меблями можна вдома так поекспериментувати і там взяти стільці і розмалювати? Можна. Найчастіше використовують техніку декупаж. Це ще простіше, щоб не розмальовувати. Ага. Так, це коли серветку? Це коли ми беремо серветочку, так, і використовуємо спеціальні клей для декупажа, і лак для декупажа, і таким чином, задекорувавши річ, можемо отримати такий арт-об'єкт, який буде служити довго і використовуватися так само, як і використовувався до цього, навіть якщо це той самий стілець. Що ми робимо далі? Коски. Починаю отак от зверху і роблю такі завиточки. Він смішний, здивовано, він такий класний. Що ви з мене зробили? Та, у мене така якась модниця вийшла, така пані, нафарбована. Та пані, да. Давай ще їх взуємо. Давай оформимо простір навколо янгола. У мене це будуть рожеві сердечка. Я думаю, що і хлопчику вони теж не будуть зайвими. А можливо, може квіти і сердечка? Там можна квіти, ромашки. Ромашки. Ромашки дуже гарно будуть. Ну що ж, друзі, намалювати такого ангела дуже просто. Головне доступно, тож фантазуйте і будьте щасливими.